Годину тому в Києві закінчилося екстрене засідання РНБО щодо загострення ситуації на Донбасі. Президент поставив завдання відновити роботу прикордонних пунктів на сході України. Також планують запровадити спільне чергування на кордоні українських і російських військових. У суботу розпочнуться консультації з цього приводу. Петро Порошенко також зазначив, уже є чіткий план дій для українських військових. З боку Російської Федерації через неконтрольовану нами ділянку кордону увійшли колони важкої техніки, крупні партії зброї і військовослужбовці, які є регулярними підрозділами Російської Федерації. Буду відвертим. Ситуація безумовно надзвичайно складна, і ніхто не збирається її спрощувати. Але вона контрольована, достатньо контрольована, щоб ми не піддавалися паніці. Дестабілізація ситуації і паніка – це така ж зброя нашого ворога, як танки, БТРи і калаши.